У російському Петербургу, 20 квітня, помітили дивний рудий дим над одним із підприємств. Місцеві жителі запанікували через ймовірні викиди отруйних речовин у повітря. Відео, де видно рудого диму, поширюють у мережі. А також про це пише низка російських ЗМІ. Дим помітили над кіровським металургійним заводом. Як пишуть роззмі жителів Боліт, це підприємство отруїть вже давно у діяльності заводу і раніше виявляли перевищення викидів оксиду азоту у атмосферне повітря.